Ekscelencjo, Władyko Mieczysławę, Metropolito Lwowski, Otcze i Episkopie Mariane, drogi braty świeciński, prawosławnej i katolickiej cerkwi, drogi chrześcijanie, wszyscy my ochrzczeni i jedno chrzczenie, тому що є одна віра, тому що є один Бог. Ісус дає нам одну церкву, якою головою Він є, тобто єдність. І ми насправді, через те, що ми охрещені, ми є одна церква. Хоча будемо називатися католицька, православна, інша спільнота, подібна до церкви, але ми всі охрещені є занурені Ісуса Христа. Апостол Павло, якого навернення сьогодні згадуємо в святковій літургії, єднаючись, як сказав нам отець митрополит, зі святішим отцем Франциском, зі столицею християнства, з Римом, він був віруючий, вірив сильно в Бога і не міг спокійно дивитися, що, як він думав, якась секта небезпечна загрожує існуванню глибокої традиції юдаїзму, що є якісь люди, які проповідують якогось Христа. І він, палко, ревно хотів викорінити так зване уже учення. І він був віруючий. Ісус відкрив йому очі, звалив його з коня на землю, що він зрозумів, що на Бога треба дивитися не так, як багато людей дивиться. Бог є любов. Бог є тим, який хоче всіх нас привести до неба. І всі ми, християни, насправді є однією церквою. І чим раніше людина це зрозуміє, чи якась конкретна помісна церква, тим більше миру буде у світі і в наших серцях. Багато людей ніколи до церкви не підуть, ні до православної, ні до католицької, тому що бачать, що немає любові між нами, що традиція є сильніша, аніж бажання єдності, про яке молився Ісус. Про це треба нам пам'ятати. Моя мрія, я раніше не говорив голосно про мрію мого серця, але коли почув, що деякі кардинали так говорять, особливо зрадів, коли почув, що кардинал Тарксон так само десь колись сказав, то я маю відвагу це сказати. Я мрію, щоб був один обряд. Поки не буде одного обряду, єдності християн не буде. Будуть національні структури завжди говорити нам, що це наша ідентичність, це не наше, це їхнє. І буде величезний непорядок від того, що націоналісти, які мають зовсім інше завдання суспільстві, будуть диктувати справи церкви. А поки ми не об'єднуємо обряду, то завжди щось там буде чуже, це не наше. І будемо як Савво, який не розуміючи буде готовий нищити, тому що це інше, це не така традиція, як юдаїзм, з якого він виріс і був сформований. І треба було, щоб упав з коня, щоб завалити всю цю традицію, яка не пускала його, щоб прийняти Ісуса. І як ми по-доброму не
сьогодні з'єднаємося, то може Бог допустити таке, що ніхто не буде питати, ти охрещений в православній церкві, в католицькій чи в протестантів, ти хрещений в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, так, хрещений, давай шею, будемо різати. Може, як ми по-доброму не з'єднаємося, об'єднаємося, може, треба нам буде пережити отаку, такий жахливий досвід, як за часів Нерона, тільки тут буде ще глибший. Тому що не може бути таке, або ми є в одному тілі Христовому, або ні. Як є, то треба все зробити, щоб ми могли і за вівтарем стояти. Не можна собі сказати, що до кінця, поки буде земля, поки земля вертиться, так ми і будемо стояти по різних сторонах. А треба молитися дійсно, щоб було об'єднання обряду. Тому що кожен католик є православним, правильно славить Бога. І кожен православний є католіком. Ще після Другої світової війни в Запоріжжі, в місті, де далеко від центра якогось глибоко християнського, в церквах православних молилися з молитовника, вірую в святу католицьку церкву. Потім убрали. Тобто православні є католіками, бо вони є в Вселенській церкві. Ми всі є в одному тілі Христовому. І треба благати Бога, щоб вже якнайшвидше прийшов день повної єдності. Бо деякі говорять, та вона буде, але там на небі. Ні, Ісус говорить, нехай будуть всі єдині. Треба, щоб, так як в першому тисячолітті було, що після помилок, після непослуху повернулися і Схід, і Захід, і православ'я, і протестантизм. Те все, що має коріння в непослуху, в гордині, в пихати з серця, зробила так, що прийшли анафіми, потім вони були зняті. Але Ісус не таку церкву очікує. Ісус очікує, що ми всі будемо в одній церкві. Чи це є реальне? Якби не було реальне, Ісус би про це не молився. Не говорив би до Отця, нехай всі будуть єдині, як я в тобі, Отче, а ти в мені. Ісус би не молився про єдність, якби вона була нереальна тут на землі. Якби це було тільки реально на небесах. І тому сьогодні нехай Господь подивиться з неба на наше перебування тут, в прастарої архікатедрі Львівської, яка чула тіле так багато різних молитв, яка, можна сказати, і стоїть, тому що і вона очікує повної єдності. Нехай Господь подивиться на наші серця, тому що як об'єднаємося, ніхто нічого не втратить. Ніхто нічого не втратить. Всі церкви будуть наші, тобто наші, єдиної церкви. І кожен з нас буде дуже щасливий. І багато людей, які поки що дивляться на церкву так одним оком і не розуміють деяких речей, вони також прийдуть до Ісуса Христа в єдиної об'єднаної святої церкви. Амінь.